Перед цим я все ж таки це кримсько-татарський канал. Я хочу обговорити тему Крима. Питання Криму в нормандському форматі. Да. Раніше президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю газети «Виборча», польська газета така звісна, розказав, що буде робити, якщо в Парижі не будуть обговорювати тему Криму. Давайте послухаємо цитату і немножко на це об этом поговоримо. Під час зустрічі нормандської четвірки я порушу питання, чи можливо у цьому форматі обговорювати питання Криму. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів – Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. Ну, явно, что вопрос не проговорен по Крыму, точно, совершенно. На мой взгляд, это мое такое мнение, что даже упоминание публичное на пресс-конференции о Крыме, да, это уже было бы частью этой встречи с Зеленского. Давайте попрогнозируем, скажет Зеленский про Крым или нет? Ну, він же обіцяв під час передвиборчих своїх риторичних. Що він пообіцяв? Чекай. Оце от покаже, чи є у Володимира Олександровича, перепрошую, яйця. Нічого ж? Можна. Да? Яйця – це продукт. Да. Ага. От якщо він нагадає, тому що це найсильніший на сьогодні його козир. Він може скільки завгодно казати, що нас там нет. Хто там видів це вооружение русское, хто там видів, це все добровольці. Крим – це клінічний. Зафиксированное преступление, Харус, задокументированное, да, преступление. Да. Да. На глазах у всего мира это конкретная военная агрессия. Это конкретное преступление, аннексия. И не использовать этот козырь, это значит показать уже такую слабину, что уже извините, ребята. Даже просто в качестве, там ты ничего, допустим, не получишь. Ты понимаешь, что они, точно так же, как вот на, собственно говоря, на нормандских переговорах, когда наши, это нам Евгений Кириллович говорил, Марчук, как только поднимался вопрос по поводу регулярных российских войск, русская делегация вставала и уходила, потому что демонстративно, потому что сказать им все равно было нечего, и они таким образом давали понять, что эта тема не обсуждается. Здесь сейчас это был бы самый сильный ход.